У Херсоні російські військові продовжують мародерствувати. Зокрема, в одному з районів міста вони вирвали грати і пограбували магазин. Відповідне відео виклали місцеві у Фейсбук. У Херсоні без змін відважні воїни братського народу продовжують звільняти наші магазини у прямому розумінні. Вчора ввечері вони провели блискучу військову операцію. Вирвавши за допомогою вантажівки зетграти, вони рішуче і сміливо перемістили Бендерівські. Продукти алкоголь і сигарети у вантажівку армії мародерів РФ ідеться у повідомленні на обурення місцевих жителів. Окупанти відкрили вогонь.